Колись ресторан мотелю Полтава працював під маркою інтурист. Відтоді змінилося багато чого. Осучаснилася кулінарія, урізноманітнився дизайн. Незмінним залишився підхід до справи, ретельний, виважений і серйозний. Попри час і деякі спроби рекламації, ресторан має добру репутацію і дорожить нею. Про це свідчить хоча б той факт, що скільки б не відкривалося у нашому місті закладів харчування, тут завжди є свій клієнт. Ті, хто побував на бенкеті, раз повертаються знову і на безпідставно. По перше, тут справді велика бенкетна зала аж на 120 місць. Нещодавно в ній оновили інтер'єр, і тепер усе виглядає дуже привабливо. Крім того, вартість бенкету для одного гостя в середньому 250 гривень. Повірте за цю суму, ви отримаєте. Наріденько накладено на великі листки салату м'ясну нарізку та фрукти, як розповідала моя знайома, побувавши в одному закладі на бенкеті по 500 гривень з людини. Ні, будьте певні, що всі залишаться ситими. Тут орієнтуються в основному на українську національну кухню з її щедрими порціями. А про фаршировану щуку гості згадують цілі місяці і роки. До того ж ходить чутка, неперевірена, але ж диму без вогню не буває. Що жодна родина, весільний бенкет якої проходив тут, ще й досі не розпалася. А тому думайте та то робіть висновки. А в ресторані мотелю Полтава їх зробили давно. Колектив достеменно знає, де саме пролягає отой невидимий шлях до серця кожного гостя.